Чому у тата ростуть вуса? Бо він стає дорослим вже, і він старий, і в нього ростуть вуса. Дівчат не ростуть вуса. Бо він вже старий. Старіє кожен раз. Він зброї майже кожен день. Тому що він найстарший в сім'ї. Він дорослий і розпускає свої вуса. Мій тато збриває вуса. Тому що він стає вусань. Я не дуже хочу стати вусинем. Бо він старіє. Мій тато збриває вуса. Бо він стає старшим і в нього вуса ростуть. Мені мама розказувала, тому що тато свистить.